Як правильно зробити якісний бутовий фундамент, на що звернути увагу при роботі? На старому каналі був присвячений цілий вебінар, котрий називається «Бутовий фундамент в сучасному будинку» або «Сучасний бутовий фундамент». Я там розповідав більш детально, там цілий вебінар цьому присвячений. Я лише можу вам сказати, що на сьогоднішній день все ж таки бутовий фундамент, він не задовольняє багатьма вимогам саме для сучасного будинку. Тому, наприклад, в сучасному кам'яному будинку я б його взагалі не розглядав. Ви не зможете зробити там нормальні теплі вузли. Ну, не зможете зробити. Вам треба робити виносні консолі, котрі доволі дорогі будуть. От. Тому все ж таки бутовий фундамент я би залишив там на підпірні стінки, на господарчі будівлі якісь, на альтанки, там підпірні стінки. Там, де це простіше, де не треба заморочуватися з мізками холоду. Для будинку все ж таки, ви ж бачите, нам вже обіцяють і газ подорожчає. От, будинок треба робити теплий. І ось дивіться, у нас по сучасних нормативах утеплення цоколя повинно бути мінімум 150 екструдованого пінополістиролу. Це на сьогоднішній день вже мінімум. Фасад повинен бути мінімум 200 мм ПСБ. Це перша кліматична зона. Ну, білий пінопласт, да, або графітовий пінопласт. От. І дивіться, і куди ви тут бут всунете? Куди? Бут для того, щоб більш-менш нормально покласти, вам треба 150 мм залишити. 150, розумієте? Бачите? І у вас одразу з'являється оцей відлив. Його треба зробити або з металу, або з каменю. З металу, ну, буде дивитися дешево. От, а я би, ну, якщо це стильний гарний будинок, то тут краще покласти все ж таки теж з граніту, з важкого граніту, щоб він був масивний, тому що бут він також масивно виглядає, і тому відлив теж повинен, щоб мав масу, м'яса, масу мав. Ну і це така, знаєте, байда, котра конкретно виступає, тому більш-менш це було б актуально, якщо у вас, наприклад, обліцувальна цегла. Тобто тоді воно його трошки зглажує і не так кидається в очі, і тоді ще можна подивитися. Ну і ви ж розумієте, що оце все, це не дешеве рішення. Не дешеві. Тобто це доволі дорогі вже будуть рішення. Мало того, щоб поставити цей бутовий фундамент, у вас повинен бути фундамент для вашого будинку, але для бута вам треба паралельно зробити ще один фундамент. Бачите? От лише коли ви сформуєте нерозривний контур, теплий контур, ваш будинок буде теплий. У вас будуть мінімальні рахунки за опалення. І по-інакшому ви не зробите. Тому на сьогоднішній день я і кажу, що, на жаль, бутовий фундамент, ну, він не для всіх. Він все ж таки для людей, котрі мають гроші, котрі готові за це платити.